Наші прикордонники фіксують збільшення кількості людей, які повертаються в Україну. Натомість залишають її дедалі менше українців. Зараз це здебільшого жителі областей, у яких тривають активні бойові дії. За минулу добу з Польщі прибуло 26 тисяч наших громадян. Натомість виїхало 19 тисяч. Також подовжено кількість перетину кордону за внутрішніми паспортами з огляду на ситуацію, коли люди не можуть швидко та вчасно оформити закордонний документ. Українці дедалі активніше повертаються додому. Лише минулої доби прибули на батьківщину 26 тисяч наших громадян, тоді як виїхали за кордон на 7 тисяч менше. Але з дітьми повертаються на Великдень. У Польщі у знайомих прожили понад місяць і не витримали. Кажуть, додому дуже хочеться. Ми дуже хочемо залишитись вдома, але ми будемо дивитись по обставинах. У нас тато дуже проти, щоб ми поверталися. Каже, що коли ми в безпеці, йому спокійніше, він може захищати нашу країну. Серед тих, хто їде додому, багато молоді, яка у перші дні вторгнення вирушила до найближчої Польщі. Сподівалися, що це ненадовго, але тепер повертаються, бо хочуть бути корисними та наближати перемогу разом. Одна з них – Віра, її батько служить у війську. Тато Микола, передаю тобі привіт. Бажаю найшвидшого повернення додому. Ми всі тебе любимо і чекаємо. Щодня до України повертається дедалі більше наших громадян, кажуть прикордонники. Прогнозуємо, що ближче до вихідних, до кінця тижня, все ж таки буде, скажімо так, пожвавлення пасажиропотоку громадяни, які виїхали і зараз вже повертаються. В більшості це в ті області, де не проводяться зараз, не йдуть активні бойові дії. Водночас жителі міст, які зараз активно обстрілюють російські окупанти, навпаки, виїжджають за кордон. В місті проходять воєнні події і там просто... Просто жесть твориться. А мати принципально не хоче виїжджати. Тим часом перед пунктом пропуску до довжелезну чергу вишикувалися вантажівки, тягнучка на понад 10 кілометрів. Сотні фур везуть товари до Європи. Ігор стоїть уже другу добу. Вчора цілий день ми стояли. Паска була у них. Ну це понятно, в людей теж мусить бути праздник. Пропускають, але дуже повільно. Та водії не нарікають, стверджують, торгівля з Європою триває, а отже є можливість підтримати українську економіку. І понад усе вірять у нашу перемогу над рашистами. Більшість тих росіян не були навіть за кордоном, не бачили, як за кордоном люди живуть. Вони казали, що так не може бути, що ви живете краще нас. Але нічого, ми переможемо. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти, ICTV, єдині новини.